Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Політика.UA». Сьогодні знову особливості законодавчого процесу обговорюємо з нашим незмінним експертом, народним депутатом України першого скликання Володимиром Крижанівським. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, давайте знову ж таки поговоримо про контрольну функцію парламенту. В попередній нашій програмі ми говорили про форму такого діалогу уряду і депутатського корпусу, як година запитань до уряду. Але є ще інші можливості, зокрема через депутатські звернення, через депутатські запити. Як на практиці це реалізовується? Ну, знаєте, я би зразу сказав, якщо для народних депутатів це дійсно контрольна функція, то для громадян, які через народних депутатів намагаються добитися істини, я б сказав би, це рятівна функція. Це буквально це останнє, перед тим, як звернутися до Господа Бога, то вони йдуть до народного депутата, тому що часто густо поки що не вірять в дієвість судової реформи і те, що суд може вирішити всі питання. А на Заході це саме так і робиться. Для чого йти до депутата? Треба подавати в суд, суд все вирішить. У нас, на жаль, може, і разом з тим це і добре, що є така можливість у громадянина через народного депутата добитись добитись правди, як вони вважають. Що таке? Є дві, значить, іпостасі. Така більш проста – це депутатське звернення. Депутатські звернення, вони, в принципі, навіть не фіксуються апаратом Верховної Ради. Це їх фіксує сам і веде якусь нумерацію, там, сам народний депутат. Депутатське звернення, я б сказав, що це? Ну, і вважається, це побажання, це пропозиція. Тобто, народний депутат звертається до якогось органу виконавчої влади, може звертатись навіть до приватного якогось підприємства, звертається з пропозицією роз'яснити якесь питання. Тобто, це не є, воно не має такого більш суворого підходу. Але зате термін, за який повинен той, до кого звертається народний депутат, термін відповіді всього 10 днів. Ця відповідь є обов'язковою? Обов'язковою, так. Якщо не буде відповіді, то це просто... Це порушення закону. Адмінпорушення, і це майно складається протоколи. Ну, мені навіть тяжко уявити, що значить не відповісти на звернення або на запит народного депутата. Тому я навіть не хотів би обговорювати просто не відповідь. Це поза тематикою. Ви розумієте, що народний депутат може вимагати бути присутнім, коли буде обговорюватися його звернення в певному органі, до якого він звертається, або певною особою посадовою. Він може вимагати, щоб він, але там дається всього день на те, щоб повідомити. Ну, ви розумієте, наприклад, якщо це десь розбирається в Маріуполі, ну, це практично неможливо. Чим відрізняється запит? Запит – це, по-перше, вимога. Це чітка вимога. І не просто дати роз'яснення, дати чітку відповідь. Дати відповідь. Відповідь вже трошки більше, 15 днів на те, що він дається. Відповідати і в одному, і в другому випадку повинен той, до кого звертаються. Лише Міністерство внутрішніх справ, якщо звертається до міністра, то міністр може переслати, наприклад, на начальника обласного управління, для того, щоб відповідь була більш об'єктивною, більш безпосередньою і більш швидкою. Це в нормах законодавства є виняток для Міністерства внутрішніх справ? Так, там є таке, що вони можуть. Всі інші повинні відповідати чітко, якщо звернулись до міністра, не заступник міністра, а міністр. Єдине, що може той, хто виконує обов'язки, наприклад, той відпустці, а там 15 днів, давай відповідь. Дуже, взагалі, якщо, наприклад, дається відписка, або, взагалі, як то кажуть, цвяхне від цієї стінки. Тобто його питають про одне, йому про Фому, а він про Ярему відповідає. Це може бути предметом навіть судового розгляду. Тому намагається, взагалі, якщо відповідати
робити відписку, то так, щоб не можна було причепитися до цього. Ну, тобто, виконавчій владі, посадовцям, тим, хто відповідає, приходиться дуже викручуватися, якщо вони хочуть якось ухилитися від прямої відповіді. Але це негайно може бути повторне звернення. І що ще гірше, за вимогою 90 депутатів, яку Микола Васильовича Гоголя, а подати сюди Ляпкіна, Тяпкіна, тобто його можуть викликати на килим, і він повинен видавати відповідь перед всім залом, себто перед всією Україною. Таке було, ви знаєте, навіть ще в мої часи. Було колись таке, викликали незадоволені депутати, викликали на килим віце-прем'єра Ситника з аграрних питань. Влаштували йому, як то кажуть, публічно шмагали, ну, зрозуміло, словесно. І закінчили все, між іншим, тим, що він був позбавлений посади. Але останнім часом такого ми не бачимо, що відбувається в парламенті. Ні, бувають. Дуже рідко, але бувають. Це говорить про те, що депутати до певної міри не користуються цією вимогою. Якби користувалися більш часто, це було б більш дієво, і взагалі це наводило б ще більший жах на чиновників. Чому саме 90 підписів має бути? Що? Чому 90 підписів має бути? Ну, тобто п'ята частина. П'ята частина. Ну, ви бачите, от кажуть, нема прав меншості. Ну, це вам право меншості. Всього п'ята частина може покликати на цугундер певну людину. І влаштувати йому, як я вже казав, ізбієння младенців. Тобто це дуже неприємна процедура, вони дуже не люблять, тому вони намагаються відповідати більш-менш конкретно і взагалі крутитися. Коли приходить запит народного депутата, ну от подивіться, 16242, це було на кінець сесії. Восьма сесія. Так. Зараз вже 9-та тобто на кінець скликання буде десь до 20 тисяч. Народний депутат може не більше двох в один тиждень. Ну, підрахуємо, якщо десь в районі 90-100 тижнів, то це десь 200 запитів він може зробити. Ну, але ми бачимо, що, наприклад, у вас є народний депутат розумієте, Домбровський. Ні, справа не в тому. 476 запитів. Не думайте, запитів. Що Домбровський з тим, що він, це як приклад. Вінничанин, він має якісь привілеї. Ні, Домбровський просто надсилав деякі запити зразу в декілька інстанцій. Дуже цікаво, це чиновники такі запити називають «братська могила». Тобто, коли кидають багатьом, перше, хто крайній, хто відповідальний? Ну, той, кого вказують першим. Ну, і потім починається, а як всі відповідають? Ну, що, готують спільний під? Ну, розумієте, тобто, взагалі, братська могила – це, взагалі, не найкращий метод надсилання. Ну, тим не менше, іноді буває потрібно. Буває звернення декількох депутатів, колективне звернення. Ну, тобто, це доволі дієва річ. Але не думайте, що це панацея. Давайте я вам розкажу на своєму прикладі. Ну, ви бачите, я людина вже відносно такого поважного віку. Я пенсіонер, як дипломат, бувший посол. В всьому світі є така привілея, що посли, які виходять на пенсію, отримують вдовічно. Поки ти живеш, ти маєш право користуватися дипломатичним паспортом. Тобто, спрощене. Перетин кордону, тебе не оглядають, там, ну, такі от речі. Це для вас і для вашої родини? Да, так, це є. Не для родини, тільки для тільки дружини. Для дружини. Тільки для дружини. Ну, і в мене закінчився один термін паспорту, я звернувся до міністра пана Кожари, продовжіть, будь ласка, місяць нема, два місяці нема. Я звертаю, що таке? Розглядається, я кажу, почекайте, що розглядається? Це суто формальна річ. В законі як написано? Має беззаперечне право. Що треба перевірити міністру? Подивіться, він ще за цей час, що послав і що я маю надати. Він ще живий, да? Живий. А, ну все нормально. Друге, слухайте, його не посадили за цей час? Якщо посадили, там, ну не можуть, такому не дають.
Все, оце перевірив. Є? Є. Живий? Живий. Не в буцегарні? Не в буцегарні. Дайте йому паспорт. Продовжуйте, чи дайте новий. Слухайте, а що тут? Це називають такі речі церемонійна функція. Коли треба мінімальна перевірка, не більше. Врешті-решт, ну що я роблю? Іду до депутата. Депутат пише запит до пана міністра. Через 15 днів приходить чітка відповідь. Розглядається згідно чинного законодавства. А що там чинне законодавство? Постанова Кабміну про те, як видають такі паспорти, говорить, протягом 10 днів має бути розглянуто. Ну, ви знаєте, згідно юриспруденції, розгляд обов'язково включає прийняття рішення. Тобто це не просто, слухайте, що Крижанівський звернувся, да? Цікаво. А ну давайте подивимося. Ну подивилися, розглянули. Ну потім подумаємо. Ні-ні, за ці 10 днів треба прийняти рішення чітке. Не давати. Ну, чому не давати? Треба пояснити. Що народний депутат? Допитає другий раз. Посилає. Послухайте, пане міністре, пане Кожера, що тут таке є? Відповідають. Перший раз відповідав заступник, перший заступник. Було вказано, послухайте, пане міністре, а це чому ви передоручаєте? Ви повинні відповідати. Що він робить? Тепер вже міністр відповідає. Розглядається, ой, ми так поважаємо Володимира Петровича. Він був першим дипломатичним, з такої величезної поваги, ми вже так пильно дивимося, щоб, не дай Бог, не образився. Розглядаємо згідно чинного законодавства. Народний депутат розвів руки і сказав, до президента, ну не буду звертатися, тому що... Там є особлива процедура. Ой, там така, попередньо треба 150, щоб підтримали, а потім ще 226, щоб, ну, практично неможливо. Я не пам'ятаю навіть на моїй бутності, щоб хтось продерся до президента. Хоча, що я зробив? Ага, народний депутат не може. Ну, тоді громадянин Крижанівський звертається до президента Януковича і пише, слухайте, що це у вас за міністр такий? Що це він? Приходить відповідь. Чітко. Але підписався не президент. Начальник юридичного департаменту. Написав, ви знаєте що, це взагалі не президентська справа видавати паспорти, тому ми направили в міністерство, не, це, я цим не займаюся. Я пишу другий раз, звернення до пана президента, послухайте, я вас не просив видати мені паспорт, я вас просив розібратися з вашим міністром, що це міністр, який не виконує своїх обов'язків. Пан президент відповів через 10 днів. Ви знаєте, так, взяли, направили в Міністерство закордонних справ. Це вищий клас. Ну, цього не повинен робити ні при запиті депутата, ні при запиті громадянина. Направляти відомство, на яке він скаржиться, ну, це нонсенс. Це не, ну, єдине, за пана Януковича бувало і не таке. Там не дуже цим займалися, зараз обережніше набагато поводяться, тому що громадяни... Ви ж бачите, вони періодично виходять на Майдан, тому зараз тоді не чекали, що вийдуть на Майдан, і тому робили все, що завгодно. Що тоді робити бідному селянину? А бідний селянин Крижанівський зробив так. По-перше, подав суд на міністра, по-друге, написав 9 послам Сполучені Штати, Канада і 7 європейських держав, послав, от подивіться, як розуміють в Україні церемонійну функцію. А ви хочете погодитись на те, як вони зараз будуть реформувати судову гілку влади. Що тепер президент буде давати. От подивіться, як він чисто церемонійну функцію буде виконувати. Через 2 дні мені телефонують. Володимир Петрович, що ж ви не забираєте ваш паспорт? Він уже 2 дні лежить у нас. Я прийшов, отримав паспорт. Ну, розумієте, це зрозуміло, не вихід. До речі, пане Володимире, хотів поставити вам запитання в контексті. От, ви кажете, що це форма, наприклад, запит, так? Це комунікація. Народний депутат є комунікатором між суспільством і виконавчою владою.
коли він пише запит чи звернення, чи посилається він на те, що до нього звернувся громадянин з такою проблемою? Це є обов'язковим прикласти звернення ви розумієте, ні, від громадянина? Він може взагалі сам з голови свою проблему придумати. Але більшою частиною до мене під час депутатського прийому звернулись громадяни. І посилається на посилається на кого, на запит, хто да. звернувся. Тобто практично завжди це спонукається тривогою громадян, ну просто лементом громадян, що щось не робиться, треба звернутися. От. Розумієте, ну дійсно це остання інстанція перед Господом. Це надія на те, що народний депутат допоможе. Я вам хочу сказати взагалі, запевнити громадян, не дивлячись на те, що я сказав, це взагалі, це, по-перше, було за урядування Януковича. Я не хочу говорити хороше, агітувати за Порошенка. Ні, просто вся влада зараз поводиться набагато більш обережно з громадянином. Тому що громадянин двічі показав, що якщо у нього лусне терпець, то може бути все, що завгодно. Тому дуже акуратно і дуже намагається по справі відповідати. І запевнити громадян, що це дієва річ. І не робіть все, от знаєте, як все пропало. Ні. Повинен. Маєте знайти свого народного депутата, звернутися до нього. Я вас запевняю, дуже в багатьох випадках це допомагає і допомагає. Навіть в таких дрібницях, як от у мене в дворі вже років 20 не робили ремонт під'їзних. Ну що, от зараз ми вирішили звернутися до народного депутата Чумака, тому що звернення до Кличка поки що погано допомагають. Ну, нас багато, а Кличко один. Народних депутатів не так багато. І дуже не так багато. Особливо народних депутатів, які мають іти в президенти і мають таку вагу, як Чумак. Ну, тобто це дієвий метод. Я запевняю, що якщо ми звернемося, то нам заасфальтують, зроблять те, що треба. В сусідні двори, де ЖЕК, там було, а ми кооператив. Ну, це такі, це багаті, вони багаті. Розумієте, тобто не думайте, що це не дієвий. Це дієвий метод, він працює. Ну, хоча, зрозуміло, не завжди. Я вам хочу сказати, доволі багато є звернень до суду, складаються адмінпротоколи, якщо не задовольняє відповідь, і там починається, там вже набагато більш сутужно робиться виконавчим посадовцем виконавчої влади, якщо він не відповів вчасно або він не відповів так, як треба. Навіть щодо відповів невчасно, тут я знов-таки не розглядаю. Хоча мають право продовжити на місяць. Ну, дійсно, бувають дуже складні речі, які не можна встигнути просто. Можуть, але не більше. Давайте підсумуємо. Ще раз наголосимо, що звернення – це, знову ж таки, можливість народного депутата звернутися, але це більше як пропозиція, рекомендація. Запит – це більш серйозніше. Це контрольна функція, так, це більш, але так, вона ще є і реактивною для багатьох громадян. Ну, і взагалі, поки що суд не працює так, як треба. Це є доволі серйозна підмога для громадянина, для громадських об'єднань. Взагалі, для тих, хто не знаходиться в владі, це суттєва підмога в часто густо в боротьбі з владою. І ще одне уточнення на завершення з приводу того, що звернення – це форма, яка публічно не оголошується в п'ятницю, так? А запит публічно обов'язково оголошується. Можете зайти на сайт Верховної Ради, і ви побачите ваш запит. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був народний депутат України першого скликання Володимир Крижанівський. На все добре, до побачення. Дякую.